члени виконавчого комітету прийняли для себе рішення, що, я вважаю, буде єдино правильним, щоб всі такі об'єкти, тобто чи оренда приміщень комунальної власності, чи ці зупинки і багато іншого, давати на конкурсній основі. Вивчивши це питання, ми зняли його саме тому, що ми хотіли, по-перше, дізнатися, хто цей забудовник, тому що він зареєстрований на Кіпрі. По-друге, вибрані 5, як в народі кажуть, найжирніших місць, де будуть розміщені ці зупинки. По-третє, ми хотіли би побачити, які зупинки там будуть, ми хотіли би побачити їхні фото, схеми. І саме головне це те, що ми запропонували департаменту містобудівного комплексу розробити положення для того, щоб ці зупинки можна було на конкурсі підприємців. В нашому виконкомі є підприємець Василь Зозуляк. Він на Воробкевича сам зробив, поставив 4 зупинки. Він на них, навіть йому не запропонували на них розміщувати свою рекламу. Цьому підприємцю дозволили за те, що він поставив цих 5 зупинок, розміщувати рекламу. Але ще до всього, коли я особисто наполягла, щоб нам показали фотографію цих зупинок, я вам скажу, що вони не від вітру, не від дощу не закриють людей. Тому що є 2 стовпчики, поката дуже рівно криша, дощ, сніг, вітер, все буде завівати. І йому дозволили поставити сітілайти. Тобто ми хочемо, щоб все було прозоро. Моя позиція, скажімо, звичайно, ми будемо все виконувати згідно чинного законодавства, але вона абсолютно не змінилася. Наприклад, я не бачу доцільності проводити конкурси. Чому? Тому що, на сьогоднішній день ми за цей рік було оголошено декілька конкурсів. Був конкурс на проведення, наприклад, позаду панно. Ви знаєте, що він закінчився нічим. Було дуже мало пропозицій, навіть ті пропозиції, які були креативні, багато обговорювалося в соцмережах, але закінчилося нічим. Маючи величезний досвід конкурсів, які проходять в Чернівцях, тобто вони, на активну проблему. Ми багато-багато обговорюємо, але насправді не маємо результату. Тому, наше рішення було таке, якщо є звернення безпосередньо конкретного підприємця з конкретно розробленими ескізними пропозиціями, тому що вони зробили, такі візуалізацію об'єкту, як він мав би виглядати, так, на зупинку, ми вирішили винести це на виконавчий комітет. Виконавчий комітет, прийняв би рішення. Вони прийняли рішення виносити на конкурс. Як оголошувати конкурс? Я собі не уявляю. Тобто, що я повинна прописати в умовах конкурсу? Шановні приватні підприємці, подаруйте зупинку місту, і ви з цього будете мати, там, наприклад, вигоду на рекламні конструкції. Наполягати на конкурсі. Дасть міський голова такі розпорядження, будемо виконувати. На наступний виконком ми будемо представляти, на наступний, я не знаю просто на якій стадії зараз документація, чи ми встигнемо оприлюднити вчасно. Ще одну зупинку, яка, креативна, будується будинок, і, власники, які будують будинок, уже побудований, ще не оздоблений фасад, але в них такі навісні конструкції на фасаді креативні, на вулиці Руській, відкрию вам секрет, і вони хочуть в такому ж самому стилі, ми вже бачили ескізну пропозицію цієї зупинки, також обладнати без будь-якої комерційної вигоди, тобто для того, щоб мати підтримку, що їхній фасад поряд у них є існуюча зупинка, ми також будемо виносити на виконком. Побачимо реакцію.